Да, вітаю присутніх, сподіваюся, не витрачу багато часу. Я представляю підприємство, вітчизняне підприємство, базовий центр критичних технологій «Мікротек». Ми є виробником систем захисту до броньованої техніки. Маємо великий досвід у цьому питанні, виконуємо оборонне державне замовлення. Окрім динамічного захисту на бронетехніці, підприємство розроблює та створює рішення у питанні захисту легкої бронетехніки та протимінного захисту. Минулорічне державне оборонне замовлення наше підприємство виконало на 99,7%. Сподіваємося, в цьому році виконаємо на 100%. Під час виконання оборонного замовлення є факти використання нашої системи на території східної, на зоні проведення терористичної операції, і всі ці факти спрацювання нашої системи були успішними, що найважливіше, було збережене життя екіпажу та боєздатності техніки. Окрім виконання внутрішнього оборонного замовлення, ми успішно виконуємо зовнішні контракти з країнами з широкою географією. Проте ми зіштовхуємося з рядом питань та проблем, які, в принципі, підняв деякі з них, підняв Сергій Миколаївич під час завершення першого етапу. Один з них – це можливість регулювання та проведення спрощення процедури експортного контролю саме в питанні імпорту, як мінімум імпорту. Про експорт поки що не поговоримо, тому що декілька разів зіштовхувалися з проблемою того, що нам необхідно було імпортувати певні комплектуючі, а система така бюрократична та машина нам потребувала неймовірного часу та зусиль, і, що дуже ускладнює, в принципі, роботи навіть з інопартнерами з нашими. Також існує така проблема у нашого підприємства, так як ми не маємо повноважене здійснення експортно-імпортних операцій та зовнішньоекономічної діяльності з товарами військового призначення, ми маємо звертатися до допомоги та працювати з вітчизняними спецекспортерами, з якими існують певні проблеми під час неузгодження їх дій на ринках певних країн. Це також дуже сподіваємося, що нове керівництво «Укроборонпрому» врегулює це питання і допоможе таким підприємствам, як ми, більш ефективно працювати на зовнішньому ринку, що є дуже таке репутаційне питання взагалі України. Звичайно, така перспектива отримання повноважень, про яке йшлося в першій частині конференції, отримання виробникам саме повноважень на ЗЕД є дуже актуальним на даний момент. Це дозволить економити таку значну частку коштів та дозволить отримувати підприємствам, виробникам досвіду роботи саме на зовнішніх ринках, якого на даний момент майже у нього жодного виробника немає, що дуже важливо.